Мир вам, слав'яни, з вами Валс, і ми сьогодні починаємо зненацька, як для вас, так і для мене, нове проходження, яке називається Sherlock Holmes Chapter One, що перекладається як Sherlock Holmes, епізод 1, напевно. Так, значить, детектив. Що детектив? Тому що хочу трохи внести різнообразя в канал, щоб було, може, цікавіше, не знаю, розворушити цю аудиторію, яка в мене є. Можливо, для нових підписників, які будуть появлятися, можливо, якщо YouTube буде в рекомендації пропускати. Ну що, Sherlock Holmes, я знайомий досить близько відносно з цією особою, з цим, як то воно, цим твором, оповіданням, історією. От хтось на скрипці, кстати, грає, тільки зараз замітив. Дивився я багато фільмів, там от серіалів, багато адаптацій до Шерлока Холмса було. Всі вони мені подобаються, детективи я люблю. І давайте вже не будемо затягувати, бо я дійсно щось затягнув. Почнемо нову гру. Щодо складності рівня про дедукцію, тут є два різних, як то воно називається, складності для двох типів геймплею. Один для бою, другий для дедукції, розгадок, оцієї всієї основної, так би мовити, основного руху детективства. Все стоїть на середньому, тому що легкий буде надто легкий, тяжкий буде надто тяжкий. Все, а так от взяли середній і нормально нам. Так, у Сільвертоні, ой, а що воно так швидко? Старе місто, єдиний район, де столітні традиції вбережені від британського впливу. До речі, про гру я мало що знаю, тільки один трейлер подивився і все. Ну, вроді як тут є стрільба, тут є кулачні бої і тут є дедукція. Досить такий цікавий мікс. І ми десь на кораблі. Звуком, надіюсь, все буде норм. У діалогах я буду затикатися, тому що є українські субтитри. Надіюсь, я їх включив. Гра, кстати, автоматично поставила українську текст. Thank you for your support, John. Don't suppose you actually brought any ginger? No, I don't get seasick. Terrific. Don't worry, Sherry. We've almost arrived at Cordona. I can see land through the porthole. So much for docking by tea time. The captain seemed more interested in his maids than in his maps. Oh, is Sherlock grumpy? Cheer up. We're back where we grew up. It's exciting. What's changed? What's the same? Ugh. I'm starting to question whether the weeks-long journey was worth it. Travelling all this way, enduring this indignity simply to visit a grave. Even if it is my mother's. Ah, that's just Mycroft's nonsense, still rattling around in your head. Try to forget what he said. I have. I believe it was that this is a performative farce, a feeble excuse to avoid responsibilities, and that there was nothing to be gained from it. You needed to do this. Enough of the self-pity and doubt. So we're a little late. What of it? We'll retire to the hotel and visit her in the morning. It'll be worth it. Thank you, John. And if you want to notify the captain's wife of his indiscretions, I will not stand in your way. Ah, at last. I'm quite ready to get off this cursed boat. Come on. We'll go together. Так, ось нас вже... Ага, ще ні. Поставлю собі вже таймер, бо я знову вже забув. Так, 20. Ага, так, готово. Значить, кудись ми з Джоном Ватсоном, Джон Ватсон, да? Доктор, і Шерлок Холмс разом тут. Досить молоді персони, як ви замітили. По графіці, звісно, модельки виглядають дуже, не знаю, якось дерев'яно вони виглядають. По-моєму, персонажі з першої готики і то були більш реалістичніші, більш живі. Ну, ми якось вже пропустимо цей момент. Це ж гра не про людей, не про графіку, а про детективство. Значить, ми відправляємось кудись на могилу матері, напевно. Чиєї? Шерлока, чи що? Так, з мертвого грошей не візьмеш. Не вбивайте своїх ворогів, а краще арештуйте. За це ви отримаєте від влади винагороду. Окей, тут є підсказки, вони дуже швидко проходять. Майже щось схоже, як в Скарімі було, і в Облівіоні. Таким невеличким текстом тобі розказують, що тут і як. Кстати, все виставлено на епічні. І я не здивуюсь, що зараз будуть просадки, тому що оптимізація в даних ігор має бути слабовата. Зазвичай.
Тому що я от чесно от скажу, я не знаю, це вроді не є AAA програ, тому що, як я казав, по графіці не сильно вона тягне на AAA. Але я може помиляюся, бо мені це більше скоріше на Індії компанію нагадує, бо я про них мало чув. Тільки одну частину грав. Так, а що це означає? Вітаємо в грі. Щоб рухатись, використовуйте VSDA для взаємодії з об'єктами, натисніть ліву клавішу. Окей. Sherlock, don't get lost in this huge garden. Follow the sound of my voice. Прибули ми на в чийсь особняк, чиясь вила, напевно, ні? Бачу, тут пацани сигарки курять, дворецький стоїть, білошкірий, до речі. Окей, на ресепшн, якщо нам щось треба. Так, а пропускати нам, чи зараз нові будуть? А, ми в готель, напевно, прибули, да? Чи ні? Тут от ресепшн, от книжка якась є. Так, можна поговорити спочатку? Окей, а що я підписую, власне? Mr. Holmes. Yes, we have room 221 prepared for you. I see it was reserved for 2 people. Would you like a second key? Oh, no, I think we'll stick together. Я би два взяв. Very good. Rooms are upstairs, sir. Welcome to Cordona. Hurry up, Sherlock. I want to see our room. I hope there's a balcony with a view. Зразу замітно одна річ, то що доктор Ватсон, він якось такий більш такий крутий, не знаю, відкритий. Тому що от в тих фільмах, серіалах, що я дивився, то Ватсон він такий був, ну такий теж грубий персонаж, ну в плані характеру. Такий більш стриманий якийсь, а цей от нелегкий. Ну, в творців був свій погляд на цього персонажа. Не будемо засуджувати. Кстати, костюм у Шерлока досить непоганий. Мені подобається оцей ланцюг, що в нього звисає. У мене, кстати, такий самий є вдома. Я часом його вдягаю. Так, куди нам йти, власне? Номер 221. Так, це 229, 228. Ми, напевно, в правильному напрямку. 227. Отак, може щось тут є цікаве. Так, загублений в готелі лист. Шановний Джеймсе, я із надзвичайною цікавістю прочитав ваш трактат про біном Ньютона. І хоча певні його частини були мені незрозумілими, мушу визнати, що ви провели колосальну роботу. Я настійно рекомендую вам якнайшвидше його опублікувати, оскільки передбачаю, що запропонований вами метод знайде широке практичне застосування, як тільки про нього дізнаються інші. З повагою, професор Гілберт. Окей, то одна сторінка тільки, да? Шерлок збирає всяку інформацію. Давайте, напевно, ми не будемо спочатку відправлятися до будівлі. Може поговоримо з якимись людьми, тут якісь араби, да? Чи мусульмани, оці з цими шапочками модними. Не сильно розбираюся. От темношкірі служанки, все правильно, все по канону, як то кажуть. Звідки тут темношкірі взяли, я не пам'ятаю. Були в Англії темношкірі в ці часи? Напевно, були. Я просто не пригадую. Так, тут валізи. Вона, кстати, валіза була теж десь в руках, але вона вже десь зникла. Так, це що таке? Це не ресепшн, тут просто люди стоять, дивляться один на одного. Зразу скажу, мені бракує трохи якоїсь заворожуючої музики, тому що то, що грає на задньому плані, якось так собі музикою можна назвати, і персонажі абсолютно всі мовчать. Тут мав би бути якийсь гамір, а так всі якось ось там очами перекидуються там словами якимись. Типу от слова є, ну звуку ну майже не чути. Так, можна нам випити щось? Бармен, дай мені віскі. Would you like a drink, sir? Віскі? Would you like a drink, sir? Віскі, я сказав. Would you like a drink, sir? Де віскі? Мені підійти просто до стаканчику, чи що? Чи головний герой у нас алкоголь не вживає? Чекай, Шерлок він, по-моєму, да, він не вживав алкоголю, напевно. Я знаю, що в адаптації Шерлок, просто він називався 2010 року, він там трохи наркоманом був. Якийсь зайнята персона читає нотатки якісь, попиває якусь пустий напій. Дуже цікаво тримає, ну ладно. Так, не звертаємо уваги. Дивимось, так, це що, це чийсь шабля? Ні, це ціпок. Да? Це ж правильне слово ціпок називати на паличку. Тростина. О. Так, як цього Скруджа Макдака. Тут стоїть теж якийсь офіціант, охороняє дверки. Якось тут я нічого цікавого не бачу, може треба було ще з Ватсоном поговорити. Так, ага, от ми, кстати, вийшли. Ага, от, кстати, чувак, який нам потрібен.
Тут музиканти, до музикантів зайти не годен. Я би хотів теж щось заграти, наприклад. Не знаю що. Там, не знаю. Ай, ладно. Якісь монахині. Ну, коротше, куча тут народу. Давай зараз вернемось до вас, наше з ним взаємодіємо, після того вже відправимось до дверей. Hurry up, Sherlock. I want to see our room. Ага. I hope there's a balcony. Балкон з гарним краєвидом. Будемо надіятися. Хоча поки, от якщо по механіці брати гри, поки досить комфортно ходиться, якби головний герой бігає, там камера теж крутиться нормально. Типу, управляти не можна, можна отак от навіть робити. Ладно, погнали. Це якийсь пан, кстати, в циліндрі білому. Такий цікавий персонаж. Так, а це мій... Мій номер ще не готовий. Фоє. Сьогодні Що таке фоє? Що таке фоє? Tonight the restaurant is offering a complimentary marlin ceviche to all our guests. Марліновим севіче? Що таке марлінове севіче? Що таке фоє? О, па-па-па-па. Цицьке. Одобрюємо. Можна за це лайк поставити, навіть підписатись, напевно. Так, це ти фоє, скажи. Мені віскі потрібно. Hey, Sherry. Just our luck. Поверніться на кордон. Якийсь виступ буде театральний. Лука Чал... A medium, John. Чалхі. Haven't we Медіум. been through this already? Come on, it's not like we've got anything better to do. Окей, йдемо тоді на театральний виступ медіума якогось. Який театральний виступ? Це просто виступ Excuse me, медіума. sir, but I believe Mr. Galich is conducting a seance at the moment. Perhaps you'd care to have your portrait drawn while you wait? Why? Які в нього цікаві окуляри. Why should I Красиві. sit for a portrait? Sir, it's art. It doesn't need a why. It is its own justification. All things require justification, be they objects, systems, or beliefs. How about art is the lens through which we see the truth of the world? That's backward. Truth is not subjective and not complicated. It's just the truth. It either is or it isn't. You do not need a lens to see it, just an open mind. Ha! That seems rather close-minded. Truth, like beauty, is in the eye of the beholder. So tell me, what do you see? Mediocrity. Середність. Come now, Sherry. What did he do to deserve that? The servant mentioned ceviche at the bar, Sherry. You should grab us some, and I'll find us a table. I'm starving. Сівіче. Ну мені так і не наляли, до речі. Я ображений на бармена, він темношкірий, дуже підозрілий чувак, не хоче мені наляти віскарь. Ну давай же. Okay, time to check if John found us a nice table for the evening. If seafood's not to your taste, everyone loves Benedict's batch. Our poached eggs with hollandaise Хамбердик. sauce. Кембриджі. If seafood's not Ладно, to одну your порцію taste, взяли, окей. everyone loves А де Benedict's Джон, batch. власне? Він Our казав, що зараз poached столик eggs займе. with А, вон. hollandaise sauce. Sherry, I'm over here with my new Ursine. Це твій ціпок? Що він Cordona's тут even робить? quieter than I remembered. It's going to be a long evening. Ah, come now, Sherry. What say we amuse ourselves? Що, в with карти a будемо little грати? game? Я не хочу, я не вмію. О, діалогове вікно. Неймовірно. Це ж як в цьому. Dragon Age, ні, в Mass Effect, по-моєму, було. What were you thinking? Oh, promise me it isn't nonsense. After being cooped up on that boat, I am itching for activity. No. As you can see, someone left a cane Ціпок, in our кстати, в tea. натурі, я правильно I вгадав. simply thought you could identify its owner. Ah, so it is nonsense. It'll take me a minute, John, at most. Well then, you can deliver it to him as well. Deliver it to him. Then what are the staff here for? Aesthetics? Stubborn, Sherry, too stubborn. You wanted something to do. Slapping oneself in the face is also something to do. That doesn't make it worthwhile. But all right. Let me take a look. Стіл, за яким можна згаяти вечір. Зганяти вечір, блін. Так, Торстен, ну давай оглянемо, кому вона може належати. Ну, зразу з виду видно, що це якась така, ну, дорога річ, дорогий метал, з деревом теж якимось нетиповим. Ну, як нетиповим? Типове, де багато дерев є різних, просто це, напевно, якесь дороге.
Так, значить, утримувати, щоб оглянути. is a head of a golden Javanese statue, probably stolen from a temple. The dents suggest it has been used as a bludgeon. Який комік використовувались? Нічого собі. Да, дивись, це ж писок якогось єгиптянина, ні? Так, далі. Ти на камінь хочеш звернути увагу, чи що це за цибулина намальована? Часник і цибуля. Perhaps the Fielding family or meadows, or Craven from the Old English name meaning garlic place. Ні, мені все ж таки здається, це щось за кордони. Так, просто на дерево ти оглянути не хочеш, да? Можна якось рухати, можна. Ага, то я і мишкою можу це зробити. Утримуй, щоб оглянути, обертати і вихід. Добре, нічого складного тут, в принципі, немає. Вино оглянути не можна. Воно нам не потрібно. Так, а це різьблення якесь. The cane is made of ebony, it's worn uncared for, and bears the scars of numerous hits. Чорне This cane дерево. is an expensive and ostentatious Вказна зброя, да, я так і Its думав. owner must Це be може vain, бути volatile, ціпок з and мечем. of noble English blood. Take it with you, Sherry. Let's return it to its owner. А хто власник? Ми ж не знаємо. Якийсь магнат, I напевно. hope you noted down your observations in your casebook. But Можна how було are you повісти gonna собі find на this пояс. nobleman? The cane itself is not enough. I may have to ask other guests if they saw who was here. Коротше, взяли зненацьку справу, яка нас абсолютно не стосується, нам за це навіть, напевно, не заплатять і не наляють віскі. Нащо нам це робити, я не знаю. Шерлок може розпитувати інших людей про докази. Натисніть Ц, щоб відкрити вкладку справи. Прикріпіть докази, натиснув X і поговоріть з кимось, спробуйте прямо зараз зі ціпком. Угу. Окей. Подробиці якісь. Прикріпити доказ, ви можете прикріпити доказ, натисніть, щоб прикріпити доказ, перегляньте доказ. Ну тут все понятно, окей. Я нічого не поняв. Куди нам треба це нажати, да? Значить, загублений ціпок, справи, кордонські історії, архіви, материнська любов, це сюжетний квест. Щоденник Джон заводить якийсь щоденник має, нічого собі. А, це я читав. Так, оце от наш портрет. Да? Це ж ми? Блін. На вечір, який можна згаяти час. Во. Джон знайшов незвичайний ціпок і хоче, щоб я його оглянув. Ми його оглянули. Сходити до медіума, сходити. Окей. Потім мене привітали, сказав, що номер. Ага. Ну, мій номер ще не готовий. Коротше, нам треба знайти володаря ціпка і зганяти на виступ медіума якогось. Так, я напевно, ну, оце основний квест, да? Прикріпити доказ. Давай прикріпимо його. Розпитаємо зараз людей, от, наприклад, цього чувака, який попиває щось. Він не в настрої зі мною балакати. Ну, якщо так логічно подумати, варто спитати когось на рецепшені або бармена, тому що з ним полюбасу мав хтось спілкуватися. Бармен! Would you like a drink, sir? Я вже втомився відповідати на це питання. Окей, бармен нічого не знає. Ну, понятне діло, він ж, ну, гляньте на це обличчя, звідки він може знати якогось чувака з багатою тростиною. Добрий вечір. Excuse me, just one question. You're fortunate to ask me, because I know that. Відповідь знає. А за цим столом було 3 людей. Пара і офіцер військово-морських сил у відставці. Гості точно не знають, куди подіялась пара, але бачили, як офіцер вийшов у палісадник подихати повітрям, необхідно його знайти. Окей, значить, скоріш за все, це якраз нашого вояки ціпок. I doubt you'll find the cane's owner on your first try. And would you be confident enough to bet on it, my friend? Why not? Let's see how good you really are. Блін, тут стільки, коротше, інтерфейсу мені накидали, я щось загублююся трохи. Так, треба Q нажати, щоб знайти ціль. Та спершу прикріпіть потрібний доказ, без нього не буде видно зачіпок. Ну, доказ в мене зачіплений, да? Так, співчутливий, ховає ніж. Турок, актор. Ховає ніж. Бармен кенієць. Дружній, нудиться. Ну, понятно. Я б теж релігійна фанатичка. Дружня. Кордонська туристка. Добре. Ну, я думаю, офіцера буде легко знайти, якщо він в полісадському. Значить, полісад. Полісад. Так? Полісад. Полісаднику. Ну, єдине щось пов'язане з садом я бачив на дворі. Так, він має якось виглядати як офіцер, може він в мундирі спеціальному, ні? От ти от. Треба ближче. Так, француз не то. Алкоголік, дружній, дружній алкоголік. Арабка художниця. Грає в крикет.
Що таке крикет? Не знаю. А, це така гра, коротше, спеціальна, я пам'ятаю. Там щось шариками треба робити. Так, ти хто? Чекай, ну він дихати свіжим повітрям має, але ми ж не знаємо, чи він курить. Так, нам можна сюди відійти? Ні, тут закрито. Джон з нами, я так поняв, не йде. Він, йому подобається більше сидіти в приміщенні. Так, полісад. Де він ж може бути? Просто проблема в тому, я не полісаднику. Я не до кінця розумію, що це за слово. Я перший раз таке слово бачу. Але це полюбас щось сад. Може це він? Ні, це француз. Ірландець. Нюхає тютюн. Чекай, це ірландець? Серйозно? Оце от пан це ірландець? Здається, я мало що знаю про Ірландію. Could you help me? I can't help you with that, sir. Так, Джон. Ладно, йдемо, коротше, на цей виставу медіума. This hotel, this island, it's full of thieves. First my cane, now the diamond. Take your hands off me! Здається, ми трохи невчасно зайшли, ні? Do you even know who I am? Hey boy, that's my cane. Ой, серйозно. It's a very common design. What? No, that's a custom made. A joke. A joke. It was left at my table in the restaurant. I thought it deserved to be returned. Well, I'll be... It is rare to encounter a straight-fingered true penny these days. What a gentleman. But I must ask, how did you know I was the rightful owner? Ну давай роздивимось його, подивимось, що тут є в ньому. Значить, обличчя, в нього червоні, що це, прищі, набрякла почервоніла шкіра. Напевно, він алергію на щось має, да? Чи через то воно може таким бути. Так, галстук. Багатий і модний вигляд. Не знаю, як на мене, досить середньостатистичний. А можна мені... Ага, дякую. Значить, головка часнику. Не носить обручку. Як не носить? Вон на середньому пальці ж є. Так, побиті кулаки. Ну він тільки що набився, то нічого дивного. Хворий англієць на курорті, знуджений британський аристократ. Так, зважаючи на генеральний знак та його каблучі спочатку на ціпку, можна було бути цілком певний, що цей чоловік лорд Крейвен, англійський аристократ, що лікує хвору печінку на курортах. Почервоніло обличчя свідчить про те, що він не втримався і випив кілька чарок спиртного. Можливо, він рознервувався через сеанс. У нього збиті кулаки, тож, гадаю, задля зміцнення свого тіла він займається боксом. Він уже був роздратований через зникнення свого ціпка. Тож не дивно, що після крадіжки діаманта він розлютився до нестями. Хворий англієць на курорті, знуджений британський аристократ. Ну дивись, хворим англійцем він не може бути, тому що ну, він ж багатий сам. Аристократи тільки можуть собі дозволити ціпок і... Я думаю, що він все ж таки аристократ. Прийняти. Simple deduction. Your cane told me everything I needed to know. I was after a strong, middle-aged man with a keen interest in adventure, noble blood, and affection for strong drink. And if one were to go further, one may even be able to extrapolate your name from your heraldic symbol, Lord Craven. Marvelous. Simply marvelous. That's me, Lord Andrew Craven. You are the real medium. You hear that, Emma? Well, you found my cane. Perhaps you can locate my diamond, too. Yes, you should do it. It will be child's play for you, Mr. Holmes. And if a child can do it, then I'm sure the local police can suffice. The police? Why bother? I know this harlequin stole it. The only question is, where is it hidden? Fine. Give me my stick and I'll resolve the matter myself.
This thief almost confessed after a single punch. I suspect a beating may result in answers of questionable veracity. Fine. I shall spare you and he the trouble if you first answer me this. Так, що трапилось на сеансі, You власне? insist the medium robbed you during the seance. But what occurred exactly? It was a dirty trick. We were sitting here in the dark, chanting and holding hands, as expected. Then something began to appear from the medium, like a cloud or a bubble. The swindler called it ectoplasm. Ah, yes. Common in the spiritualist trade, and quite the spectacle. Indeed, perhaps too much. My beloved Emma screamed in horror, and I stood to defend her, attacking that cursed ghost. How brave. But my hand hit nothing. The medium jumped away from me, and Emma fainted. I lit the candle, and the diamond was gone. Так, окей, розкажіть про діамант. How does a priceless diamond become the subject of a seance? It is an unusual accoutrement. Emma wished to speak with its former owners. My grandfather told us it belonged to a Raja, an Indian king. So you were summoning long-dead Indian royalty, and, pray tell, you were expecting him to converse in English? To be frank, Mr. Holmes, I don't believe in ghosts. But Emma was fascinated by the idea of meeting a real king, even a dead one. Well, a crown is a crown. Can you describe the stone itself? A yellow diamond, not less than 100 carats, and perfectly egg-shaped. There is not another like it. Так, піду позираюсь Stay трохи. here, and don't touch anything. I'm going to investigate further. Don't fret, I'll be keeping a close eye on this thief. Фіф. Так, натисніть Z, щоб підсвітити зони поруч, з якими можна взаємодіяти. На відновлення цієї здатності необхідний певний час, після чого ви зможете знову її використати. Так, окей, це типа тут, да? Значить, Джон, якийсь чувак, ще якийсь чувак, в кутику якась штучка є. На столі розбита хрінь. Ага, то воно. Блін, а що так довго? Ладно, що так мало, верніше. Так, ну давай глянемо, що тут у нас. Аж 5 якихось пунктів. Перше, це якась мікрокорона чи що? Half a glass of Balblair Scotch and the remains of a Paul Aranaga cigar. What else does a gentleman need? Угу, окей. Так, далі, це що таке? Якась ектоплазма, да? This must be the ectoplasm. Too bad there's not enough for a proper chemical analysis. Може взяти з собою в прибірочку якусь. Ghost was here, Sherry. Та, був тут. Так, розбита There are light traces of бокал rouge on з the edge of вином. this wine glass. Губна помада, ага, це дама, значить, пила. Так, тут ритуальні всякі штучки. О! Бабочка. Вірніше, метелик. Щось є в ній незвичайне? This brooch is old and cheap, but the moth design has its charm. Угу. Дешева брошка. А чия вона, кстати? Напевно. Да, цього от темношкірика. Ну і власне предмет, який мені підсвічується, але я щось не можу. Так. Ага, то його таким способом. Овал заглиблений. Діаметр 3,3 см, діамант на 104, щось там. А, то він тут і був, да? Цей власний діамант. Ну, принаймні буду знати, як він виглядає по розміру, як маленьке яєчко перепелине. Угу. 3,3 см, діамант на 104 карати. Овальне заглиблення. Добре, значить виходимо, ми тут все оглянули вже. Стіл оглянути. Так, Ватсон. Love the ambience. Nice and creepy. Файно і моторошно. Так, цих чуваків поки розпитувати не будемо. Тут аж щось завалялося. Ага. Стілець, який зламався. At Cambridge, I was captain of the rugby team. It was no place for weaklings. Угу. Так, Was this дзеркало. covered on purpose? Of course. It is very dangerous to leave a mirror exposed during a seance. The spirits may become enraged. Or someone may notice the trick they should not see. Я так розумію, той, хто вкрав діамант, знаходиться в цій кімнаті. Він не зміг Quite a звідси display вийти. for the tremulous visitor. How can Куча you not love черепів. this stuff, Sherry? It adds so much atmosphere to the room. Так, а що з жінкою? Quickened pulse, unsteady breathing. She's barely conscious. The feebleness of women. Really, Sherry? Poor thing. Бідолашна вона, бідолашна. Так, значить, у нас є двоє чуваків, яких ще треба розпитати. Оцей Thank you дворецький, for да? helping us resolve the situation, sir.
Добре, значить, медіум, власне. Напевно, ще якийсь Ірланд. Що це таке? What happened here? I don't know. The ghost. I summoned it as usual, but then it all went wrong. The lady screamed and pointed at Lord Craven. And there was a shadow. Such a mystical force. It terrified the lady. And it must have taken the diamond. Who else could Ні, have? не може бути в цій кімнаті. Скоріше все, цей дух був якоюсь людиною, яка скористалася моментом і втекла. Вкрала діамант і втекла Do you собі. feel the presence of any supernatural entities at the moment? Are you joking, sir? My nose is broken, this maniac wants to kill me, and you're asking about the spirits? I suppose this can wait. Так. I will investigate, and the culprit will be identified. But this stubborn brute Lord Craven blames me right now. As if I could do something like that. Perhaps you can reason with him? Please? Так, покої мислення, свідчення медіума, з'ясувалися зачіпки. В цій кімнаті ми все оглянули. Ви знайшли достатньо зачіпок, щоб зробити висновок. Відкрийте вкладку справи за допомогою С і перейдіть у покої мислення. Ви там зможете поєднати зачіпки, щоб робити висновки. Так, зачекай, я ж не все оглянув. Але з іншої сторони, дивися, двері були закриті. Значить, звідси ніхто не міг вийти. Вкрали хтось з оцих от 4. Раз, два, три, 4. З 4 персон. Ми з Джоном не рахуємось, бо ми тільки ввійшли недавно. Так. Вікна закриті, двері закриті. Можливо... ні, двері відкриті. Слухай. Так тут хтось міг втікти. Трошки це міг бути якийсь чувак з лівий чувак, який отак от забіг. Коли було виключене світло, когось там вирубав, забрав діамант і втік. І трошки зачепив ектоплазму, трошки втік, можливо. А може і ні, не знаю. Окей, давай попробуємо в покої мислення зайти. Я не впевнений, що це хтось з місцевих. Портрет особистості Лорд Крейвер. То я, напевно, помилився, да? Він все ж таки не аристократ, він просто хворий чувак якийсь. Шкода. Так, здається, сеанс прийшов не по плану. Добре. Покої мислення. Материнська любов, привиди минулого. Так, оце з діамантом пов'язане. Леді Крейвен сиділа обличчям до вікна. Брошка метелик. У Луки є брошка у формі... Хто такий Лука? Лука це медіум, да? А леді вказала на щось навпроти. Лорд Квейн ударив медіума. Тому що він думав, що це, власне, медіум зробив. Вікно. Вона дивилася у вікно. Зі всіх місць вікно тільки тут. Тобто вона сиділа тут і дивилася у вікно, правильно? І вона побачила, як там якась сутність йшла. Можливо. Perhaps. О, поняв, да? Як я англійською. Оце от мене цікавить. Це що, в послідовність треба вибирати тепер? Стоп. Так. Леді Крейвен сиділа обличчям до вікна. Під час сеансу місце Леді Крейвен за столом було напроти вікна, що виходить на подвір'я. Так би... Це подвір'я хіба? Це, по-моєму... Окей, напевно, я в англійській архітектурі не сильно шарю. Значить... І Леді на щось з іншого боку стола і скрикнула. Указала на щось з іншого боку стола і скрикнула. Леді Крейвен. У Луки є брошка в формі метелика. До чого тут метелик взагалі? Поєднати цих два аспекта. Це щось дає нам? Вона в когось побачила в подвір'ї, це понятно. Давай назад. І далі брошка з метеликом і... Ні? Ну понятно, воно ж ніяк не так справи. Мені треба кудись в справи зайти, да? Привид минулого. Так, збиті кулаки, хтось не... Так, Леді Крейн, мабуть, когось побачила в подвір'ї, коли показував... Я впевнений, що під час сеансу у дворі хтось був. Свідок чи спільник? Треба оглянути подвір'я і обшукати сліди. Подружжя Крейвен звернулося до Луки Галіча, щоб той викликав... Окей, Лука це визивач, а оцей офіціант це непонятно хто. Так, значить, прикріпити доказ, це наш основний квест зараз рахується. I hope it was the ghost of the Raja. Я надіюсь, цей квест не на час, бо я ненавижу таких квестів. Нам ж нема куди спішити, правильно? Теоретично. Так, треба зажати Q, щоб оглянути подібні... Так, свіжа подряпина, щось застрягло. Кусок якогось... Каблук, це жінка була, скоріш за все, да? Вряд ли мужики ходили на каблуках в цих часах. Заклепана, да? A shoe with a broken heel will surely leave scratches.
Лишилося подряпане. Do you think a ghost could leave this footprint? I'm reserving judgment. Use your keen eye to follow the trail. Так, щоб простежувати чиєсь пересування, спершу прикріпіть необхідні докази на екран. Це я знаю. Щоб побачити слід, Шерлок інтуїтивно визначить приблизний шлях, тому не заходьте із зони пошуку. Не виходьте із зони пошуку. Так, це Джон сидить. З Джона ніякої інформації немає. В басейн, каже, нам треба зайти, чи що? Типа це є територія. Ага, о, все поняв, він сліди бачить. Він каже, відьмачі чуття в нього. Це зона, за яку не варто виходити. Коротше, отут чувак пройшов. Йшов, значить, далі вийшов через двері. Далі пішов вперед. Окей, зараз посидимо трошки в ці от... в цих от... як то воно? В архівах пам'яті, да? Як воно там називалось. Так, або, кстати, і друга частина каблучки. Ідеально пасує. Каблучки, якої каблука? Size 4 with a broken heel. Size 4 with a broken heel. Зломано, це понятно. Rose de Moor. All the maids in the hotel wear this exact shoe. Усі покоївки носять таке взуття. Unless... No, what a shame. Our witness was a nosy maid. Searching the entire hotel could be difficult. Perhaps the other maids can help us find her. Тобто нам треба зараз питати, яка з покоївок поламала взуття своє. Пошкодила каблук, коли прибрала. Ну вона могла бути свідком, якби. Вона могла бачити за то, хто це міг зробити. Не обов'язково, що це могла бути вона, але... Треба спочатку більше інформації. Так, я знайшов зламаний... Хтось був на подвір'ї. Я знайшов зламаний подряпане туфлі 37-го розміру, який належить покоївці. 37-й розмір, ага, значить маленька стопа. Стопа. Hello? Не поможеш? Так, ну давай глянемо її. Німкеня слуга, часто плаває на човні, доброзичлива. Давай розпитаємо. Oh yes, I can tell you everything, sir. Так, персонал каже, що старший розпорядник насварив Лючію за звичайні туфлі на роботі. Зараз вона прибирає біля картини на верхньому поверсі. Біля картини. Лючія. А вона темношкіра. Можна мені опис людини? Я хочу знати, хто така Лючія. Вона темношкіра, білошкіра, там риже волосся, чорне волосся. Чекай, тут десь картини є, а картин тут не бачу. Значить, тут не тут. О, тут картини вже є, значить десь... Ну, картини є, зато нема служанки, власне. Може в цій частині. О, оця от, напевно, це є Люсія, да? Лючі. Finally, there you are. One would think a maid would be easy to find in this place. I'm sorry, sir. Do you need more Ну, вона темношкіра, окей. No. You are the maid who saw the ghost in the seance room, yes? How did you know? Simple. You changed shoes after breaking a heel while fleeing the scene. Ну да, вона могла б бачити, не обов'язково, що вона вкрала. May I ask, who are you? Я письменник. I'm a novelist documenting the supernatural and those who witness it. Now, should you take a starring role in the tale, I will need your name. Oh my. A book? О, поняв, да? Поняв, як я правильно зробив, напевно. Lucia Saletta. Я роман буду Something писати. went wrong during the seance, Lucia, but no one will tell me what happened. You would be a valuable interview if you were there. I was. And I saw everything with my own eyes. І що ви побачили в кімнаті? Розкажіть Describe what мені. happened during the seance. A lady and two gentlemen were sitting at a table, touching their hands to something. The medium started to whisper and А того чувака не згадують And a ghost придворного, що appeared. збоку A стояв. ghost? You're confident? It was unearthly, sir. It grew from the medium's chest. A glowing cloud or a bubble. I pressed closer against the window to see better. And the lady saw you? How did you... Yes! She screamed and pointed, so I hurried to escape, and I broke my heel. But I did see the ghost. A sickly, evil thing. Ви більше нічого не And бачили? that's all you can tell me? Did you see any of what happened next? The medium, Mr. Galici, he was doing something with the ghost. He grabbed at it like he was trying to catch it. And then I ran. I suppose I should be grateful you endured these horrors for such a long time. All right, I have your account memorized. Good day. Блін, якось цього мало нам. What a tease. She'll dream about being a character of that book. Surely a pleasant dream is better than no dream at all, John.
Oh, let's get back to the crime scene. I always love seeing you explain simple things to simpletons. Окей, значить, був, по-моєму, сейв. Давайте зробимо, значить, перерву. Тому що час вже вийшов, 25 хвилин, як ніяк, а може навіть більше вже сталося. Не знаю, бо я, напевно, трошки поріжу цю серію, бо там була біда натуральна. З цим от ціпком. Добре, подивимося, що буде далі. Поки історія набирає обертів, цікаво. Ну, всім, хто глянув, дякую, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Всім удачі і бувайте здорові, слав'яни.